Я бачу, що його можна було б краще працювати. В області є низка проблемних об'єктів в населених пунктах, де в першу чергу для того, щоб робити розподіл, окрім міського голови і голови районної адміністрації, правильно було б ще радитись з депутатами обласної ради. Я не хотів би, щоб депутати потрібні були тільки для того, щоб підняти руку проголосувати. Я хотів би, щоб депутат, він є представником свого округу. Він знає, він розуміє, що робиться на об'єкті. Це добре, що зараз ми вносимо і далі будемо вносити зміни до комісії з регіонального розвитку. Склад до цієї комісії був фактично без депутатів. Зараз є депутат від Солідарності, від конкретної справи. Я повторився, що попросив, щоб внести для об'єктивного прийняття рішення ще представників самопомощі, свободи, батьківщини, аграрної партії. Але для того, щоб був розподіл, правильно, в мене пропозиція сідати разом, планувати і розподіляти. Тому що мені здається, що більшість бюджету формувалося, планувалося, сидів в кабінеті. Однобоко. Можливо, я дозволю собі сказати, голова Шепетівської районної ради приймав недолугі рішення. Чому після цього стрести депутатів? З 30 депутатів 29 висловили його недовіру. Тому що він не працював на благо голова адміністрації, перепрошую. Він не працював на благо громади. Він йшов супереч навіть позиції президента. Я за те, щоб розподіл бюджету проходив в цій залі, де знаходилися міські голови адміністрації, депутати обласної ради. Кожен розуміє, знає, де є проблеми. Якщо виділяються кошти на відповідний об'єкт, чи то освіта, чи то медицина, потрібно виїжджати, дивитись, вивчати, тоді приймати рішення. Я не говорю тільки за свій бог, але я вдячний голові обласної державної адміністрації, вам також вдячний. Єдина лікарня в області, яка не забезпечена була апаратом УЗІ. Я для себе не зрозумів. Я дозволю собі сказати, неоднократні були звернення і їх ігнорували. Представник конкретних справ звертається, що, каже, у нас з нашого району вода постачається на місто Хмельницьке, але в Криницях немає води. У нас звертається колега по аграрному напрямку, 5 разів зверталися, чесно кажучи, не посмішка, а десь ухмилка ваша була по відношенню до неї. Якщо щось не розумієте, то підскажіть. Але у нас звертається, ми маємо, живемо в умовах, відкрив кран, вода біжить. А вона, вибачте за слово, в бетонах лозить воду, тому що є проблеми. І зараз кожен з виборців до нас підійде і скаже, будучи депутатом обласної ради, де ти навіть не вирішив питання, яке там стосується освіти, УЗІ, води і так далі. Я за те, щоб розподіл коштів був прозорий і справедливий. Коли він буде прозорий і справедливий, тоді не буде виникати питання. Тоді засідання постійних комісій, вони будуть проходити більш конструктивно і правильно. І я за те, щоб я різко виражався, я за те, щоб депутати обласної ради не були шостими номерами, від яких потрібно тільки підняти руку і проголосувати, щоб безпосередньо оцей папір, який поданий, щоб вони вникали в цифри, а будуть вникати тоді, коли первоначально вони будуть приймати рішення у наповненні цих цифр. Я просто вам дякую, тому що я буду дуже радий, якщо депутати, які сидять в цьому залі, будуть зі мною голосувати і наповнювати бюджет, власний бюджет. Будемо мати що робити.